У Гадяцькому коледжі культури і мистецтв відбувся вечір українського романсу. Студенти, аматори сцени і юні музиканти запросили усіх поринути у світ чистого, чарівного та прекрасного. Романсами називалися пісні народною мовою в Іспанії. На противагу пісням латиною, які пов'язувалися спочатку з боротьбою проти маврів. Пізніше вони поширились і в інших країнах, набувши відмінного змісту, ставши піснями про кохання. На початку і всередині 20-го століття всесвітньо відомими стали українські пісні-романси «Все до осіннім, айстри білі». Гості і глядачі побачили чудовий виступ як колективів, так і сольних виконавців, яких об'єднує одне – це любов до української пісні, до українського романсу. Ми хотіли, щоб людям був такий гарний відпочинок, щоб цей вечір дав їм натхнення і сили на подальше життя. Я дуже щиро дякую міському голові Володимиру Олександровичу Нестеренку за те, що він підтримав наш вечір, і Бондаренку Сергію Михайловичу, начальнику міського відділу культури Катерині Григорівні Кувшиновій, начальнику Гадяцької РДА, відділу культури Гадяцької РДА Трус Ларисі Володимирівні, і всім учасникам, які приїхали до нас із Полтави, з Харкова приїхав Ігор Ільницький, він прикрасив наш вечір. Дуже щиро дякую всім учасникам. І мені б дуже хотілося, щоб ці вечори продовжувались, тому що, я думаю, сьогодні був повний зал, і люди, так слухали гарно, муха не пролетіла навіть. Просто атмосфера казкова, романтична атмосфера. Мені хочеться подякувати своїй колезі Тетяні Михайловні Дерев'янко за такий гарний вечір, за таку осінню, скажімо так, романтику. Дуже хочеться сказати в такий осінній вечір, що це романс, це натхнення, це любов. Вечір у Гадяцькому коледжі культури і мистецтв підготували творчі колективи та окремі виконавці РБК Гадяцького коледжу культури та мистецтв імені Івана Петровича Котляревського та Гадяцької музичної школи, яких поєднує любов до української пісні та українського романсу.